У Донецьку продуктових наборів залишилося на 4 дні. Якщо в дорозі постануть додаткові перепони і вантажу сьогодні не довезуть, уже наступного тижня пункти роздачі гуманітарного штабу Ріната Ахметова можуть припинити свою роботу. Про те, як мирні мешканці чекають на допомогу, у сюжеті Вікторії Чистюхіної. Як же можна от сохранити мене? Як можна сохранити вообще? Пенсіонери та інваліди Донецька обурені тим, що за 4 дні продукти для голодуючих на Донбасі можуть скінчитися. Люди отримували допомогу з того часу, коли їм припинили сплачувати соцвиплати. Інформацію про те, що допомога розподіляється не за призначенням, спростовують. Наліво не йдеш. Якщо хочуть, пусть приїжджають, наблюдають. Вони думають, що кормим бойовиків. Вон бойовики стоять, бабушки. Бойовики, это бойовики по їхнім. Пусть приїдуть, посмотрят или поїдять этот набор. Налякані нестатком провізії батьки з маленькими дітьми. Адже не пропуск продуктів – це не тільки блокування гуманітарної допомоги, але й припинення роботи пунктів видачі. Майбутніх мам тут не просто годують, але й інформують. Вопроси, по которым хотели бы проконсультироваться относительно малыша, можете звонить. У пунктах роздачі допомоги Ріната Ахметова отримують кожного дня тисячі людей. Продуктові набори видають як на окупованих територіях, так і на підконтрольних Україні. Говорим большое спасибо Ринату Ахметову, который поддерживает народ, который что-то мы можем поесть, правильно? Вот, и вообще большая поддержка. Вот я пришла получать за маму. Побольше питания нам, если можно, и не задержкой. Не на продаж. Відтепер саме такий надпис є маркуванням на продуктах. Це ще один доказ того, що допомога потрапляє безпосередньо до людей. Але для них сьогодні головне не формальність, а реальна гуманітарна катастрофа. І врятуватися від неї вони можуть тільки гуманітаркою. Вікторія Чистюхіна, Данило Кірєєв, Сабиття, канал Україна.